Та науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І наразі у нас відбудеться вебінар на тему «Профілактика негативних наслідків стресових впливів серед молоді в період пандемії». Запрошений спікер Лариса Спіцина, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Запорізького національного університету. І перед початком самого заходу, як завжди, я прошу перевірити зв'язок, чи добре видно, чи добре чутно. Пані Ларисо, добрий день. Скажіть, добрий день, шановні колеги. І, будь ласка, пропишіть, чи чутно також спікера. Ну, поставте, будь ласка, два плюсики, якщо так можна. Дякуємо. І ще, будь ласка, так. Ну, тоді, будь ласка, прошу. Дякую. Я рада сьогодні розпочати наш вебінар, який присвячений дуже актуальній, як на мій погляд, темі, яку на сьогодні не потрібно обґрунтовувати. Ми всі маємо багато прикладів щодо складності і багаточисельності стресових впливів. І тому наш семінар – це профілактика негативних наслідків стресових впливів серед молоді в період пандемії, ну і взагалі в наш складний час. Я думаю, що це дуже символічно, що ми сьогодні починаємо в такий день, коли не потрібно обґрунтовувати наявність стресових впливів. І я думаю, що я зможу розказати вам своє бачення можливостей психології, психологічної практики, психологічної допомоги, психотерапевтичної допомоги з позицій як викладача психології, оскільки я є доцентом кафедри психології нашого Запорізького національного університету, так і психолога-практика, є консультантом когнітивно-поведінковому підході, я є супервізором, і я як індивідуально консультую, так і працюю з групами не тільки психологів, а з організаційними групами, які тим чи іншим чином стосуються і працюють в галузях, пов'язаних з цими проблемами. Отже, профілактика негативних наслідків стресових впливів серед молоді. На сьогодні темп, зміст та стиль нашого життя багатий на стресові впливи дуже часто стає причиною того, що діти та молодь відчувають складнощі зі своїм психологічним самопочуттям та психічним здоров'ям. Думаю, ви всі підтвердите, що не тільки до пандемії, не тільки в період пандемії, а ще й до початку пандемії COVID, багато чинників, які впливають на життя, на взаємини, на можливість навчатися в своїх навчальних закладах, дуже часто ставали причиною того, що молодь опинялася в дуже складних психологічних станах, і ми саме про це сьогодні поговоримо. Бо з початком пандемії, коли ми почали стикатися з порушеннями режиму навчання та відпочинку, з проблемами здоров'я, масовими проблемами здоров'я людей, турботою про сімейні доходи, про проблеми в сім'ях та на роботі, дуже часто молодь відчуває складні емоції, такі як страх, гнів, тривога за своє майбутнє, і це абсолютно обґрунтовано. Відповідно до даних міжнародного опитування дітей та молоді, яке було проведено у 2021 році міжнародними організаціями ЮНІСЕФ та Міжнародною асоціацією ГЕЛЕПА, в середньому кожна п'ятина опитана молода людина у віці 15-24 років зазначила, що вона почувається часто пригнічено та не має інтересу до того, що зазвичай вона робила кожного дня. Тобто так звані рутини, повсякденні речі, до яких вона звикла. До пандемії відповідна статистика була така, що кожна сьома молода людина
стикалися з такими станами. На сьогодні нам добре відомо, що діагностовані психічні розлади, включаючи депресію, тривожні розлади, аутизм, розлади харчової поведінки та інші, можуть досить істотно завдати шкоди здоров'ю, освіті, життєдіяльності та можливостям роботи та самореалізації дітей та молоді. Негативний вплив COVID та інших стресових чинників на життя і життя дітей та молоді наразі є недооціненим, це є тільки вершиною айсберга. В минулому році ми мали результати такого цікавого дослідження, яке проводила Лондонська школа економіки. І було показано, що через психічні розлади, які призводять до інвалідності або смерті серед молоді, світова економіка втрачає майже 390 мільярдів доларів на рік. Тобто ми маємо справу як з такими системними збитками не тільки в психологічному і соціальному плані, але й в економічному, як ви бачите. Було встановлено, що вплив пандемії COVID на психічне здоров'я та поширеність психічних розладів у дітей і підлітків є доведеним, і впродовж 2021 року ми мали суттєве підвищення частоти суїцидальних спроб. Ви бачите, вони виросли майже в два рази, тобто на 83%. Тривожні розлади збільшилися десь на 70%. Порушення харчової поведінки, неконтрольована харчова поведінка, булімія, анорексія підвищилися на 64%. Переживання тяжких епізодів депресії виросло на 61%. І оскільки профілактика починається зі знання і розуміння ознак, симптомів і причин емоційних проблем і психічних розладів, то ми з вами почнемо з того, що звернемося саме до причин, які визивають такі стани, емоційні проблеми і потім проблеми в психічних проявах дітей. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати їх в чаті, я з радістю відповім, тому що завжди ціную діалог, можливість спілкування і безпосереднього зворотнього зв'язку. Тому, якщо тут з'являться ваші запитання, я з радістю на них відповім. Отже, звертаємося до причин негативних стресових впливів. Звичайно, кожен з вас в своїй практиці, педагогічній, психологічній, практиці менеджменту, керівництва, знає, що основними причинами негативного впливу за останній період на психологічне самопочуття і психічне здоров'я дітей і підлітків стали насамперед соціальні і організаційні умови, які суттєво змінилися в період нашого переходу до дистанційного навчання, пов'язаного з пандемією COVID, і відповідно з непередбачуваними термінами ізоляції. Ми не знаємо, як ми почнемо семестр і навчальний рік офлайн чи онлайн, і як це буде відбуватися через тиждень чи два. Звичайно, ми маємо дуже істотні зміни в звичному способі життя, і кожен з вас стикався з такими ситуаціями, коли неочікувана вся сім'я протягом цілого дня, 24 години на день, опиняється в одній квартирі, хтось навчається, хтось працює, і оцей режим 24/7 визиває дуже багато проблем не тільки у сімейному житті і у взаємодії членів родини, але і відповідно проблеми у робочих питаннях, у навчальних питаннях у молоді.
І супроводжується це, звичайно, зменшенням позашкільної активності, пов'язаної з тими ж причинами, звуженням соціальних контактів. З другого боку, ми маємо цілу низку проблем, пов'язаних з чинниками другої групи, тобто родинних зв'язків. Це так званий батьківський стрес, це зниження ефективності батьківських компетенцій, тому що кожна родина стикалася на початку пандемії, і це продовжується і зараз такими проблемами, яких ще не було майже в усіх родинах. І яким чином це впливає на нашу психіку, на психіку наших дітей і молоді, ми з вами зараз також подивимось. Якщо звернутися до досвіду кожного з фахівців, я думаю, в кожного з вас буде безліч різноманітних прикладів. Ну і я хочу навести кілька прикладів зі своєї практики. От один з колег, психіатр, каже таке: якщо кожного дня приймаю пацієнтів і бачу, що на 50% зросла кількість людей, які мають депресії та тривожні стани, збільшення агресії, збільшення кількості сімейних конфліктів, навіть на вулицях стиль керування авто став різкіший, люди стали більш нетерпні. Ще один колега-психолог відмічає те, що спостерігається багато конфліктів, агресії на вулицях, в маршрутках, в магазинах. Ми бачимо, як люди агресивно реагують на прохання надягнути маску. І без сумніву невпинно зростає кількість тих, хто потребує психологічної допомоги. Ну і, звичайно, коли збираються колеги своїм вузьким колом на конференції чи от на вебінар, який я згадую, сімейної психотерапії, то багато хто підкреслює і констатує зростання рівня домашнього насилля під час карантину і прояви, крім фізичного, також психологічного, економічного насилля, на жаль, з яким також потрібно щось робити. Крім тих причин, які ми з вами назвали, з так званих макрочинників, макрорівня, ми можемо відмітити вікові особливості, які сприяють на посилення сприйняття цього стресового впливу підлітками та молоддю. Насамперед, тут можна назвати відсутність досвіду проживання складних життєвих ситуацій, яке, звичайно, є зрозумілим для кожної молодої людини. Просто не було такого досвіду, що в них в житті. Звичайно, це має відповідні прояви на поведінкових стратегіях. Тобто у дітей, у молоді ще не сформовано поведінкових стратегій подолання стресу. Це відповідно додається до високого рівня навіюваності та наслідування, які є, знову ж таки, віковими особливостями нашого молодого покоління. Також є абсолютно зрозумілим, обґрунтованим низька критичність щодо своєї поведінки і поведінки інших людей. Це стосується однолітків, і друзів, і дорослих людей, які підлітки спостерігають навколо себе. І я думаю, що кожному з нас знайома ця стратегія, коли все приймається на віру, як саме таке, яке має підстави для того, щоб бути. Ну і, звичайно, відсутність чітких життєвих планів, яка стосується багатьох підлітків. Зазвичай це може бути і з більш дорослими дітьми, з дівчатами та юнаками, але у підлітків це ми точно побачимо.
є таке, такий вираз «тунельне сприйняття», і я думаю, що воно добре знайоме кожному з нас, коли ми переживаємо стресові впливи. Це таке емоційне звуження свідомості, як реакція на стрес. Тобто ми чуємо, відчуваємо і бачимо тільки те, що стосується цих стресових чинників. Ми не бачимо того, що є навколо, і це є типовим для юнацького віку, про який ми говоримо, підлітковий юнацький вік. Зазвичай також йдеться про емоційний, а не раціональний характер мислення та поведінки і, відповідно, недостатньо сформоване, усвідомлено розуміння цінності життя. Дитина, підліток, юнак тільки формують своє уявлення до оточуючого світу, тільки формуються їх цінності, навіть якщо вони дуже добре і ретельно прописуються сім'єю, да, і пропонуються сім'єю. Але ж у спілкуванні з однолітками вони все одно тільки узгоджуються, тільки формуються. І це приводить до того, що знижується толерантність до емоційних навантажень. Підліток, як правило, дуже вразливий і категоричний. Тобто все має або чорне, або біле визначення. Да? Тобто таке, що стереотипізоване і категоричне сприйняття. Ну і дуже часто ми стикаємося з невмінням попросити про допомогу. Тобто дитина може просто не знати, що є дуже прості речі і просте звернення до викладача, до мами чи батька, до психолога – це самий простий і прямий шлях до отримання допомоги. Звичайно, може бути неадекватна самооцінка, занижена чи завищена. Звичайно, знижена здатність переносити душевний біль, і в багатьох підлітків, молоді тільки формуються комунікативні навички, так звана комунікативна компетентність, і тому ми маємо ще недостатньо стресостійку психіку, найчастіше просто відсутня гнучкість психіки, що є зумовленим віковими особливостями і всім тим, про що ми з вами зараз говорили. І відповідно запускається такий психологічний механізм формування соціальної тривоги, коли стресові чинники, які поступають, як правило, зовні, це можуть бути будь-які стресові фактори, які ми називали з вами, сприймаються як загрозливі, тому що вони невідомі, інколи вони дійсно є загрозливими. Да? Скажімо, якщо враховувати інформацію, яка поступає тільки від ЗМІ, то у дитини, у юнака, у підлітка є дуже багато інформації про можливі загрози, да, про те, які наслідки може мати той чи інший негативний розвиток подій. Тому формується отаке сприйняття себе як вразливого або некомпетентного, саме тому, що я ще не знаю, як реагувати на ті чи інші ситуації. Майбутнє виявляється при цьому непередбачуваним, саме тому, що світ загрозливий, а я некомпетентний. І запускається отаке коло соціальної тривоги, такий механізм, який дуже часто призводить до різноманітних негативних психологічних наслідків, емоційних, до психічних захворювань, психічних розладів, якщо не розімкнути це коло, якщо не показати, які є виходи з цієї складної ситуації. Ну і відповідно і молодь, і дорослі люди можуть реагувати по-різному на
ці зовнішні подразники, і рівень тривоги може бути як низьким або середнім, що відноситься до помірної тривоги, так і може виявлятися високий рівень тривоги. І тоді включаються всі найскладніші такі ознаки тривоги, як очікування катастрофи, як непередбачуваність майбутнього, як невизначеність ситуації і, звичайно, неконтрольованість. Кожен з цих чинників може ставати найбільш суттєвим в тій чи іншій ситуації. Ну, наприклад, коли починається нова карантинна ситуація, да, ми всі переходимо до червоної зони і, скажімо, дитина не знає, як почнеться майбутній тиждень, яким чином вона буде виконувати контрольну роботу, чи, наприклад, спілкуватися з однолітками з приводу не тільки якихось учбових завдань, а, можливо, там емоційних яких ситуацій, міжособистісних зв'язків, як вона буде спілкуватися з товаришами. І оця невизначеність і неконтрольовані ситуації може виявлятися і у рівні високої, на рівні високої тривоги. Коли ми з цим маємо справу, то, як правило, можемо констатувати такі прояви, як як вже було сказано, підвищення тривогою на рівні не нормальної або помірної тривоги, а високої тривоги, яка підкріплюється такими психологічними механізмами, як негативне мислення, тобто віра, уявлення про те, що обов'язково щось станеться погане, і якщо щось станеться погане, то це станеться саме зі мною там чи з моєю родиною. При цьому формується така стратегія уникнення, коли дитина намагається триматися подалі від загрозливих ситуацій і тим самим підсилювати оцю свою тривожну реакцію. Звичайно, це може бути дистрес від зміни рутин і нових ситуацій, тобто коли ламаються звичні стереотипи і якісь вироблені, звичні і вже ефективні способи поведінки, там, реагування на якісь ситуації, вони мають бути змінені, але не зрозуміло, яким чином і що буде працювати, та, що можна зробити таке, щоб добре себе почувати в цій невизначеній ситуації. Звичайно, має місце обмеження соціальних контактів, в тому числі і дружніх контактів, що, як правило, дітьми сприймається як найскладніше обмеження. Можуть бути навіть прояви складнощів зі сном, якісь фізичні симптоми, невизначені болі в животі, м'язах, там, чи ще якісь прояви. І в найбільш складних випадках оці негативні наслідки стресових впливів виявляються як підвищення тривожних розладів, збільшення тривожних розладів, як підвищення порушень харчової поведінки, суїцидальних спроб, депресивних епізодів. І, звичайно, ми з вами маємо думати про те, яким чином не тільки виробляти копінгові стратегії, справлятися з цими негативними наслідками, а найкраще, як виробити стратегію профілактики, щоб запобігати таким негативним проявам, і не тільки в найбільш складних випадках, коли ми маємо справу вже з психічними розладами, але й з легким ступенем їх вияву, який ми можемо передбачити і профілактувати ще на початку цих ситуацій. Отже, загальні принципи профілактики з дітьми та молоддю дуже добре відомі і батькам, і педагогам, але
ситуація пандемії підкреслює, так би мовити, їх значущість, це насамперед створення атмосфери любові та безпеки. І ми говоримо не просто про загальні принципи, а про те, яким чином ми можемо досягати цього в спілкуванні з дітьми. Ми маємо їх вислуховувати, ми маємо визнавати їх почуття, переживання ними не тільки позитивних, але й негативних емоцій, гніву, агресії, болю, жалю і так далі. Ми маємо підтверджувати їх існування, цінність їх переживань, їх особистості і, звичайно, просто говорити з ними, говорити про те, що є важливим. Дуже важливим в такій ситуації зламу звичних стереотипів, рутин є впровадження здорового способу життя. Нібито всім добре знайоме, але виявляється, що оця базова основа здорового способу життя, яка досягається за рахунок всім добре відомих речей, вона є тією психофізіологічною основою, на яке будуть добре приживатися, на які буде добре приживатися будь-які психологічні і соціальні профілактичні заходи. Йдеться про достатній сон, наявність фізичних вправ та відпочинку, здорового харчування, підтримання соціальних зв'язків, ну і всього того, що для вашої дитини буде забезпечувати цей здоровий спосіб життя. Ну і знову ж таки про рутини, звички, сімейні ритуали, звичні способи щось робити. Це можуть бути там і сімейні обіди, чи сніданки, чи, можливо, святкування якихось важливих подій, тобто це має бути, не дивлячись на те, що умови зараз дуже часто не сприяють підтриманню цих рутин. Також до основних напрямків психологічної допомоги ми відносимо роботу з виявлення причин стресу, тобто важливо виявляти причини кожної стресової ситуації. Важливо обговорювати різноманітні варіанти виходу з ситуації. Для кожної дитини, підлітка, важливо розуміти, що ця ситуація має принципіальні рішення. Да? Тобто, коли ситуація переходить до категорії вирішуваних, дитина бачить перспективу, має надію і починає абсолютно інакше ставитися до ситуації. Важливо, знову ж таки, говорити про можливість і необхідність звертатися за допомогою і отримувати допомогу. Формувати стратегії подолання стресу. Тобто кожна дитина має розуміти, що в цій ситуації можна зробити, яка б вона непередбачувана була. І на сьогодні ми з вами знаємо, що спектр цих різноманітних неочікуваностей і небажаних ситуацій може бути абсолютно різним і дуже великим. Важливим також є набуття позитивного досвіду виходу зі стресової ситуації, і на цьому важливо наголосити. От бачиш, ми з тобою вирішили цю ситуацію, наслідки її є такими, результати її, точніше, є такими. Робота з почуттями, знову ж таки, ви можете не мати спеціальної психологічної освіти, але коли ви говорите з дитиною про її почуття, про те, що для неї є важливим, про те, що вона відчуває, і фактично підтверджуєте її існування, цінність її, валідуєте її, як кажуть психологи, це є дуже і дуже важливим для кожної дитини, саме для забезпечення її психологічного благополуччя. Важливим є формування цінності життя через емоційні уподобання, через підтримку того, що є
важливим для дитини, дорожити близькими, займатися тими справами, які їй подобаються. Це може бути там спортивна секція, чи музика, чи якісь інші захоплення дитини. І такі речі, прості речі, можуть бути дуже важливими в профілактиці таких дуже складних можливих наслідків стресу, як профілактика суїциду, бо коли дитина бачить цінність того, що вона робить, цінність свого життя, цінність спілкування з її близьким оточенням, вона пробудовує такі зв'язки з майбутнім. Да? І оце орієнтація на майбутнє та на досягнення у майбутньому є дуже важливими, хоча це може не усвідомлюватися, звичайно, самою дитиною. І тут ми можемо говорити про різні цілі, які можна ставити в майбутньому. Це стосується і сім'ї, і професії, і самореалізації в житті, якихось власних досягнень, які дозволять також дитині підвищити цінність особистості, цінність її сьогодні, визнання її сьогоднішніх проявів, досягнень чи помилок, тобто цінність того, що є важливим для дитини. Ну, тут такий важливий підкреслюється момент, що в разі наявності психічних розладів психолог має працювати разом з психіатром, і кожен психолог це знає, тому важливо своєчасно звернутися до фахівця. Що робити батькам? Як їм забезпечувати оцю стресостійкість дітей? Звичайно, ми говоримо про необхідність перебування в контакті зі своїми дітьми, виявляти інтерес до їхнього життя, захоплень, хобі, справ у школі, переглядати їх в соціальні мережі, ігри, в які вони грають, звичайно ж, наскільки це є прийнятним для дитини. Важливо звертати увагу на будь-які зміни у поведінці, що відбувається з дитиною зараз, який її настрій. Можливо, вона не хоче чомусь їсти, чи йти в школу, чи усамітнюється. Важливо говорити, чому це відбувається. Да? І важливо, щоб дитина розуміла, що щоб з тобою не сталося, я завжди тебе буду любити і підтримувати. Часу мало, тому я буду трошки скорочувати. Отже, ми говоримо про необхідність проводити час разом з дитиною, налагоджувати довірчі стосунки, давати підтримку. І якщо все ж таки якісь проблеми стаються, то звертатися на консультацію до спеціалістів, оскільки є такий парадокс, що, наприклад, підлітки часто бувають більш відкритими до психологів, оскільки вони не бояться покарання, вони знають про принцип конфіденційності, і тим самим і батьки, і самі діти, і звичайно, педагоги можуть розраховувати на з'ясування причин і отримання допомоги. Щодо психологічних стратегій роботи з тривогою та стресом, важливим є така стратегія, при якій ми уникаємо зайвого чи надлишкового оптимізму. Запевнення «все буде добре» часто не спрацьовують, оскільки важливо, як ми говорили, не уникати складних ситуацій, загрозливих ситуацій, а розвивати раціональне мислення, критичне мислення, орієнтуватись на реалістичний тип оцінки. Є такий прийом детективне мислення, який допомагає розглянути всі чинники, як позитивні, так і негативні. Наприклад, коли ми говоримо про
можливі наслідки пандемії і карантинних обмежень, то ми маємо проговорити як тривожні думки і можливі негативні наслідки, так і реалістичні, спокійні думки про найбільш ймовірні наслідки. Тобто не необґрунтований оптимізм, а реалізм має бути основою спілкування. Тобто ми зважуємо позитивні, негативні прояви на вагах і допомагаємо зрозуміти реальну ситуацію. Метою можна вважати формування стресостійкості чи резильєнтності. Я думаю, що ви чули, а може і працюєте багато з цим терміном. Тобто це здатність пристосовуватися, справлятися і навіть відновлюватися при зустрічі з травмою, стресом чи критичною ситуацією. Для мене колись такою дуже доброю візуальною метафорою стало порівняння оцього принципу резильєнтності чи властивості бути резильєнтним з дією пружини, пружинки, яка відновлюється, да, яка може розгорнутися під дією якихось зовнішніх чинників, але потім вона повертається до свого звичного стану, і це, можливо, більш оптимальний стан. Тобто ми маємо як природну резильєнтність, так і адаптивну, яка виробляється, коли ми вчимося, змінюємося та адаптуємося у відповідь на складну подію. І знову ж таки, якщо звернутися до чинників розвитку вже стресостійкості, то тут ми згадаємо і добре знайомий вже здоровий спосіб життя, і турбота про себе, і це стосується вже не тільки дітей, а і батьків, і педагогів, психологів, тобто надавачів оцих послуг дітям, да? Ну, чи батьків, які, звичайно, це роблять вже з батьківських своїх обов'язків. Да? І тут важливо пам'ятати, що залученість в активності, які приносять задоволення, прийняття своїх емоцій, співчуття, відпочинок, вони складають оцю основу потрібної чи необхідної турботи про себе. Знову ж таки, ми говоримо про розвиток соціальних зв'язків, про самоефективність. Важливо бачити, що ми вирішуємо проблеми і знаємо, як це робити. Важливо просити про допомогу і отримувати її, і формувати оцей позитивний, реалістичний стиль мислення. Ну і якщо говорити вже саме про психологічні, для мене це насамперед когнітивно-поведінкові основи резильєнтності, то тут важливо розвивати ті думки, що підвищують стійкість і формують резильєнтність. Ну, у нас всього 2 хвилинки, тому такий короткий приклад. Ми можемо опиратися реальності, говорити собі чи проговорювати це вслух, що це не повинно відбуватися. Якісь негативні події, пандемія чи війна, не дай Боже. Але ми можемо говорити про те, що мені це не подобається, але я бачу, що це відбувається. І я можу реагувати на це, я можу думати, що я можу з цим зробити і щось робити для того, щоб справитися з цим. Якщо ми підриваємо свою стресостійкість, то ми катастрофізуємо своє сприйняття. Кожна стресова подія сприймається як кінець світу. Якщо ж ми думаємо про те, яким чином ми можемо розвивати завдяки ній стресостійкість, то ми можемо говорити про адаптацію і пошук рішень. Те ж саме про уникання, яке означає, що я не хочу і не буду, і не можу про це думати.
якщо ж ми підходимо з позиції формування стресостійкості, то ми думаємо про те, що станеться, якщо я це буду робити, як я з цим впораюся. Ну і такі коротенькі правила спілкування з дітьми, слухати та визнавати те, що дитина говорить, забезпечувати ясну і чітку інформацію стосовно ситуації, розуміння ситуації, бути уважним до власних реакцій і реакцій дітей на те, що відбувається, створювати новий розпорядок, який буде адекватним до нових умов життя, навчання, і обмежувати контакт з медіа. Тобто важливо дозувати інформацію, і це, звичайно, буде турботою дорослих у сім'ї чи у навчальному закладі, де дитина навчається. Тобто говорити, але обмежувати. Ну, я бачу, що ми завершуємо, тому якщо будуть питання, ви можете задавати їх на поштову скриньку, чи в Viber, в Телеграмі, чи, можливо, зараз, якщо у вас є запитання. Шановні колеги, якщо у вас є запитання до нашого спікера, будь ласка, прописуйте їх у чаті, а я, як завжди, змінюю режим, і ви можете завантажити за бажанням презентацію. А також нагадую, що завтра протягом дня буде розміщено повний запис вебінару. Пані Дар'я, дякую. Корисна та необхідна інформація. Дякуємо, дякуємо. Пані Ларисе, ви бачите? Так, дуже вам дякую. Дякую за подяки, за те, що слухали. І дуже сподіваюся, що це буде дійсно корисним для вас. Дуже актуальна інформація, пані Марія написала. Дякую. Ну, я так бачу, з цим все зрозуміло, питань немає. Дякую. Тоді дякуємо. Дуже змістовно, дуже корисно, дуже інформативно, дуже дякую вам. Дякую вам за те, що запросили. Приходьте. Так, дякуємо. І до побачення, до наступних зустрічей. На все добре. До побачення.